Шановні громадяни України, сьогодні останнє засідання цього парламенту. Цей парламент не був ідеальним, і кожного дня, коли я зустрічаюся з киянами, я слухаю і відверто скажу, визнаю провини, які, можливо, навіть я до них не був дотичний, але парламент накосячив, парламент не виконав те, заради чого він йшов, і навіть якщо з цим боровся, все одно, значить, недостатньо боровся, значить, теж маю нести за це свою відповідальність. Тому що ми прийшли міняти країну. Водночас скажу, що мені не соромно за свої 5 років каденції в Верховній Раді. Тому що кожного дня я працював на киян, на громадян України, не на свої інтереси, а для того, щоб українські громадяни мали чесну владу, а кошти бюджету спрямовувались на потреби всіх громадян, а не кількох родин, які узурпували владу в країні. І тому зараз цей останній виступ в парламенті я хочу присвятити звіту про роботу, яку я зробив. Отже, 13 законів було прийнято в співавторстві, 400 зустрічей і прийомів громадян, понад 3 тисячі звернень було опрацьовано. Зокрема, йдеться про боротьбу з олігархічними монополіями, які наживаються, а потім ці гроші витягують з кишень громадян і вкладають в олігархічні проекти, вкладають в корупцію, вкладають те, щоб далі бути при владі. Зокрема, мною було врятовано від переслідування з боку СБУ незалежних маленьких трейдерів скрапленого автомобільного газу, щоб не побудувати монополію Медведчука на цьому ринку. І так далі я борюся, зокрема, і з дизельною монополією Медведчука. Я боровся з Роттердам Плюс і особисто подавав до позову на людей, які запровадили цю шахрайську схему в Україні, на чиновників влади Порошенка. Мною було врятовано від розтрати 1 мільярд гривень, які мали бути засвоєні фірмами-прокладками, які обсадили Міністерство інфраструктури. Зокрема, йдеться про поглиблення дна в порту Південний. Ці гроші були врятовані від розграбування. Мною було виступи в інтересах українських підприємців, які потерпали від свавілля Служби безпеки України. Я особисто, як депутат, врятував від закриття медичний заклад поліклініку водників на вулиці Сагайдачного в Подільському районі Києва. І відверто можу навіть похвалитися, що отримав на подяку лист від усіх співробітників цього медичного закладу. Він був врятований від закриття. Як народний депутат, мною було посприяно в проведенні ремонтних робіт у переміщеному до Бахмута Горлівського інституту іноземних мов. Мною, як народним депутатом, було зроблено безліч запитів до правоохоронних органів, щоб в випадках, де влада і де прокурор не діяли в інтересах громадян, щоб вони діяли. Мною було зроблено все для притягнення 276 суддів-зрадників з Криму до відповідальності. І, зокрема, мною було зроблено все, щоб «Нафтогаз України» отримав перемогу в Стокгольмському арбітражі. Підпис голови компанії, як доказ цього, є в моєму розпорядженні. Тому, громадяни України, робіть висновки на наступних виборах і голосуйте.